Слава Україні! Пане місто Тернопіль вітає нас всіх, кожного індивідуально. Не скажу, що це саме надзвичайна і приємна подія в нашому житті, але це чергова подія, яка ще один раз показала, наскільки ми єдні, солідарні і сильні в тій меті і в тому, скажімо, заході, який є навіть сьогодні. Ми з вами проходимо, як казав Олег, вже більше 2 років важкий шлях. Руки в боки, как ноги. Я обычно так не смеюсь. Это чьё-то горе. А по чем-то что тут? Это чьё горе? Дякую вам. Але підручник географії. Ти сам собі країна. Зроби порядок в своїй голові. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Thank you.